Двогірічний інтервал встановлюється держстандартами і складає 3 або 4 роки. Це залежить від типу лічильника і періоду його випуску. Ну, наприклад, в нас на обліку найбільш поширені лічильники перебуваються Луцького заводу КВ-1,5. У них міжповірічний інтервал засобів обліку, які випущені до 2007 року, складає 3 роки, а ті, що випущені з 2007 року – 4 роки. Будь-які прилади не бездоганні, але точність їх показів не повинна перевищувати допустимих похибок, кажуть у міському водоканалі. З часом лічильники можуть стати менш точними у зв'язку з їх недовговічністю, а також сторонніми елементами, що нерідко потрапляють у воду. Про те, що вже час провести чергову повірку лічильників, вас повідомить водоканал. Якщо таке повідомлення ігнорувати, то штрафи не загрожують. Але згідно закону України про метрологію та метрологічну діяльність, нараховувати плату за послуги водопостачання у випадку, коли лічильник неповірений, заборонено. У місті Тернополі ще у 2006 році, в принципі, комунальне підприємство «Тернопільводоканал» і «Теплокомуненерго» рішення виконавчого комітету було делеговано повноваження і було надано право брати плату, виконувати повірку цих самих лічильників. Тобто нас і тепломережі було визначено виконавцями послуг з періодичної повірки лічильників. Водоканал по лічильниках холодної води, відповідно тепломережі по лічильниках гарячої води. Тоді ж рішенням виконкому затвердили тарифи на виконання робіт з повірки лічильників. Вони включаються у вартість послуг з утримання будинків, кажуть у міському водоканалі. За бажанням повірку лічильників споживач може зробити у іншому спеціалізованому підприємстві, наприклад, у держстандартах. Якщо ж повірку здійснюватимуть працівники водоканалу, то суму розміром 64 гривні 80 копійок потрібно буде сплатити протягом 3 років. Щомісяця це виходить 1 гривня 80 копійок.